Біфрен. Спокій за ясної голови. Дима, тож марафон триває. Все найголовніше на цю мить зібрали команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Вітаю. Служба безпеки України оголосила підозру ще 16 організаторам та учасникам псевдореферендумів на окупованих територіях. Серед них так званий голова самопроголошеної ДНР Денис Пушилін, голова окупаційної адміністрації Запорізької області Євген Балицький, очільник так званої адміністрації Херсонщини Володимир Сальдо та його заступник Кирило Стримоусов. На двох останніх неодноразово організовували замахи на окупованих територіях. Сальдо намагалися підірвати у власному авті, а Стримоусова в його кабінеті в будівлі адмінсуду Херсона. Обидва врятувалися. Зараз їм та усім підозрюваним гауляйтерам і колаборантам загрожує строк до 15 років в українській в'язниці. У псевдореферендумі на Запоріжжі взяли участь лише 0,5% жителів, повідомляє мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. Урядник додав, попри незаконні голосування, влада і надалі підтримуватиме мешканців захоплених територій. Їм виплачуватимуть заробітні плати і пенсії. Цей фейковий референдум – це було прикриття того, щоб дійсно зробити мобілізацію на наших тимчасово окупованих територіях. Ми володіємо інформацією, що у рашистів великі проблеми на фронті, що наші збройні сили роблять це можливе і неможливе, щоб відстоювати наші території. І сьогодні рашисти з деяких причин, я можу свідчити про те, що вони розпочали вже мобілізацію. У російському війську почався прийом свіжомобілізованих, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Зокрема, призвані за так званою частковою мобілізацією вже прибули до підрозділів 1-ї танкової армії окупантів, які відбувають до зони бойових дій. При цьому новоспечених військових не готували взагалі. Крім того, до тих підрозділів, які вже воюють в Україні, прибувають засуджені за кримінальні злочини. На російську мобілізацію доставку новоспечених військовослужбовців на фронт без жодних підготовчих навчань відреагував і Михайло Подоляк у Твіттері. Радник глави Офісу президента називає це дійство мобілізацією по-російськи. Мобилизация по-русски. Мобилизованных не экипируют, не обучают, не подготавливают, а сразу отправляют в места активных боевых действий. У мобилизованных нет жетонов, чтобы их нельзя было идентифицировать. Путин планирует смертельно воевать силами стариков и офисного планктона. Тим часом Збройні сили продовжують нищити ворога. За минулу добу українська авіація уразила 14 районів зосередження живої сили і техніки противника, а ракетні війська на пару з артилерією – 12. Також підтверджені влучання у 3 опорні пункти, 4 склади з боєприпасами та 7 позицій ЗРК. Крім цього, українські воїни відбили атаки в районах 8 населених пунктів, майже усі вони на Донеччині. Ще два збиті російські Су-25. Відеоураження російських штурмовиків показали бійці 93-ї бригади «Холодний Яр». Бригада працює на Донеччині. Останнім часом ворог все частіше літає над позиціями наших бійців та прифронтовими містечками. Тож захисникам доводиться боротися із присутністю загарбників у небі. Загалом же, за весь час війни армія Росії вже втратила понад 58 тисяч своїх солдатів, 400 за останню добу. Наші військові ліквідували також понад 2300 танків, майже 4900 бойових броньованих машин, 1381 артсистему, понад 300 реактивних систем залпового вогню, 175 засобів ППО, 262 літаки та 224 гелікоптери, майже 1000 безпілотників. Знищені понад 3700 одиниць автомобільної техніки і 242 крилаті ракети. Росіяни продовжують тікати з країни від мобілізації. Черги на кордоні з Грузією та Казахстаном розтягнулись на десятки кілометрів. Офіційна Астана повідомила, за тиждень до них втекло майже 100 тисяч громадян Росії. Спершу вони годинами чекають, щоб перетнути кордон, а потім вистоюють у чергах на реєстрацію та шукають собі, бодай, якесь житло. Про поневіряння російських ухилянтів – далі.
Черга з автомобілів та намети просто неба. Так, росіяни, які втікають від мобілізації, чекають свої черги на кордоні з Казахстаном. За одну ніч на прикордонному переході Вишнівка Жанибек, скаржаться в соцмережах росіяни, можна просунутись хіба метрів на 50. Дехто ще й намагається підзаробити на своїх. Продає місця в авто для ночівлі. Натовпи чоловіків з валізами та рюкзаками, черги до пункту обміну валют, переповнені готелі та кафе. Так виглядає Уральськ. Місто в європейській частині Західного Казахстану, розташоване поблизу кордону з Росією. Москвич Кирило від мобілізації тікав довго і затратно. Я із Москви спочатку приїхав в Саратов, прямо останній білет купив. Потім оттуда дуже багато ходить таксі, всякі. В тому числі, я не знаю, беруть там бешеные деньги, вплоть до 20 тисяч, навіть хтось предлагав, просто до пробки на границе. Потім оттуда, короче, надо пешком до самої таможні, где-то, не знаю, кілометрів 10. Я стояв часов 5, поки машину не поймав. Впродовж тижня щойно президент Володимир Путін оголосив про часткову мобілізацію. До Казахстану прибуло без малого 100 тисяч росіян. Лише в Уральськ заїхало близько 17 тисяч. Від такого напливу втікачів там уже майже не лишилося готельних номерів. Винайм квартир шалено підскочив у ціні. Тож росіянам дозволяють спати в кінотеатрах. Квартиру знайти дуже складно, кімната теж складно. Ніяких гостиниць немає, хостелів немає, нічого такого. Волонтери, вроде, пропонують житло на якесь час. Ще, як я слышав, можна спати в мечеті ночі. Церкви, или же какие-то там в интернете тоже пишут там бани, какие-то кинотеатры. Лично мне повезло найти что-то, какую-то комнату по вешеной цене. И то я даже не знаю, если эту цену мне сейчас не завысят в два раза. Місцеві жителі розділились на два табори. Одні дають зрозуміти, що гості непрохані. Бояться, що прибулі, хоч і тікають від мобілізації, війну з Україною підтримують. А місцеві блогери навіть ставлять новоприбулим незручні питання. Біжите від війни? Біглеці? Ну, як біглеці? Це не наша війна, вона заставляє. Ага. Тобто ви не хочете українців вбивати, так? Ні. Ага. Крим чей, скажіть? Ми за те, щоб ніяких не було конфліктів. Ні, ну Крим, чей, ёлки? Скажіть просто. Російський? Крим-кримчан. Крим-кримчан, да? Не да. Україну. Так хто їх знає? Є й ті жителі Казахстану, які пропонують харчі та допомогу у пошуку житла. Я вчора привезла продукти, питання, і осталась тут, і почала допомагати шукати квартири. Много людей? Много людей, да, ищут жилье, где переночевать. Некоторые приезжают без денег, мы им помогаем. Хтось із росіян планує вилетіти далі, є й ті, хто готові залишитись в Казахстані і навіть шукають собі роботу. Але й тут вони змушені стояти в чергах, аби оформити усі необхідні документи для перебування в країні. Мобілізація об'явлена зараз частично, але по документам вона як будто би повна. И слова президента не совпадают с тем, что на бумаге написано. И поэтому люди опасаются, ну, которые вот стоят, что рано или поздно будет объявлена полная мобилизация, и тогда уже никто не сможет покинуть границу. Тем часом министр внутренних справ Казахстана Марат Ахмеджанов заявил, Астана видаватиме назад тих росіян, яких розшукують за ухиляння від мобілізації, якщо в Росії їх оголосять у міжнародний розшук. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», «Марафон», «Єдині новини». На Донеччині близько 5 ранку окупанти завдали ракетного удару по школі в місті Миколаївка. Там у спеціально облаштованому укритті ховалося 12 мирних мешканців, серед яких двоє дітей та людина з інвалідністю. Так школа виглядає сьогодні. А ось такою вона була півтора роки тому на святі останнього дзвоника. Від удару у закладі обвалилися стіни. З-під завалів рятувальники дістали тіло працівниці школи. Саме укриття удар витримало. Люди, які там перебували, не постраждали. Минулої доби на Донеччині російські обстріли забрали життя 5 мирних жителів, ще 10 людей поранені. Ракетами С-300, градами, ураганами та смерчами росіяни обстріляли майже 20 населених пунктів. Знищено та пошкоджено півсотні цивільних об'єктів, зокрема дитячий садок, машинобудівельний завод та газопровід.
Три крилаті ракети Х-59 напередодні ввечері вдалося знищити нашим силам протиповітряної оборони. Дві випустили винищувачі з окупованого Криму та збили над Одещиною. Ще одну росіяни запустили з окупованого Мелітополя. Її знищили у Криворізькому районі, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Всю ніч окупанти гатили градами та важкою артилерією по Нікопольському району Дніпропетровщини. По Нікополю прилітало тричі. У місті пошкоджені понад 10 висоток та приватних будинків, ліцей, газогони та 6 ліній електропередач. Без світла залишилось майже 8 тисяч родин. Аварійні бригади енергетиків стануть до роботи, щойно мине загроза нових обстрілів. Били росіяни і по Марганецькій громаді. Там наслідки атаки з'ясовують правоохоронці. За попередніми даними, постраждалих немає, повідомляють в облвійськ адміністрації. Жодної вцілілої школи у Чернігові. Окупанти потрощили майже 30 шкіл і 2 зруйнували повністю, гатили і по дитячих садочках. Пошкоджені 37 закладів дошкільної освіти. Попри усі намагання освітян, управлінців і волонтерів, навчальний процес у Чернігові вдалося відновити лише частково. Який вигляд мають школи в одному з найбільш понівечених міст країни, бачила Ксенія Павлишин. 20-та школа Чернігова. До війни тут навчалися більше 1000 дітей. Сьогодні класи пусті. Не чутно дзвоника, немає левової частини вікон. Дах ще ремонтують. Ось приліт був якраз під вікно цього кабінету. Відповідно, осколки полетіли в клас і були вибиті вікна, були пошкоджені стіни, була пошкоджена стеля, меблі. Що змогли, позакривали плівкою, дошками, аби бодай якось захистити приміщення школи від подальшого руйнування. Ось це мій кабінет. Верніше те, що від нього залишилося, тому що приліт був якраз під вікно кабінету, і ось тут у мене висіли дитячі фотографії, які всі розбились, ось наші діти. Директорка школи з теплою усмішкою пригадує, як сиділа у своєму кабінеті і спостерігала з вікна за малечою на дворі. Їй не вистачає дитячого сміху і навіть за їхніми бешкетами, каже, сумує. Та усмішка зникає, коли вона повертається у березень. Тут було ось таке. Хоча ви знаєте, у нас є такі реліквія нашої школи, це шкільний дзвінок, якому вже 60 років. Він дуже красивий, оздоблений такими квітами. І дзвіночок цілий, навіть квіти на ньому цілі, там такі бантики синьо-жовті. Волонтери благодійного фонду «Saved» з квітня почали збирати кошти з усіх усюд, аби відновлювати заклади освіти на Чернігівщині. Та аби повернути в місто повноцінний навчальний процес, їх не вистачає. Якщо в такому прям грубому залишку, нам потрібно понад 80 мільйонів доларів. Це якщо прям все-все-все. Тобто ми можемо зробити вікна, дахи швиденько, зараз і ті кошти, які є у міста і в державі, але відновити простір для того, щоб дійсно дати дітям вже потім якісну освіту, це питання. Наразі в Чернігові вдалося запустити навчання частково. З 34 шкіл 25 сильно пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. І 2 зруйновані повністю після авіанальотів. В першу чергу відновлювали заклади, які менше були пошкоджені. Відновлюється контур, встановлюються вікна, ремонтуються дахи, облаштовуються укриття. На сьогодні нам вдалося запустити 22 школи. У Чернігові також ушкоджена левова частка садочків. Поки лише десяток відновив роботу. Волонтери благодійного фонду «Saved» насамперед взялися допомагати облаштовувати укриття для дошкільнят. Перше, що ми тут зробили, це поклали плитку. Далі ще плануємо ми облаштовувати, провести освітлення додатково, тому що тут не зовсім комфортно. Внаслідок обстрілів приміщення садочку добряче потрощило. Втім, Тетяна сподівається незабаром знову почути тут дитячий сміх. Із 115 вікон було вибито 94 повністю. І вони на даний час замінені, тому ми можемо вже сказати, що можна починати. Доробимо укриття. Плануємо відкриватися, починати свою роботу. І навіть уже запустили рибок у тутешній акваріум. Під час березневого наступу, коли пошкодило всі комунікації, улюбленці загинули, розповідає завідувачка. Та тепер цей акваріум – символ відродження у їхньому садочку. Дуже важко працювати з дітьми, але ще важче працювати без них. І коли заходиш в пустий садочок, і тут зовсім нема нікого, якось так стало на душі трошки, навіть і не трошки, а досить сумно.
І перше, що ми зробили, ми відновили наш акваріум. Ми його почистили, помили, запустили рибок, і життя продовжується, незважаючи ні на що. Ксенія Павлишин, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Марафон триває, і його продовжить Вадим Карп'як. Побачимось.